Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респіромиртол. Респіромиртол. Вільне дихання вільним людям. Це сніданок. Прямої фірми повернулись. Зараз про відбудову, яка триває по всій країні, так чи інакше. От війна йде і відбудова триває. Да? Це нас всі морально підтримує і, в принципі, жити десь треба. На Київщині зараз достатньо активно з цим. В Ірпіні відбудовують будинки, в яких і ракети потрапляли, і дрони, і так далі, і тому подібне. От прямо зараз ремонтують багатоповерхівку, в якій проживало понад 40 людей. І її, от що нас зацікавило, зачепило, і ми хочемо в цьому розібратись, її експерти оцінили як друга категорія руйнування. І от далі починається купа питань. Що таке категорія руйнування? Що це означає? Тобто, якщо у тебе, наприклад, друга або третя, то там ти будеш чекати перемоги або сам доплачувати. Або... Ну, тобто, розумієте, да, скільки питань виникає. Тому зараз Христина Боковець, вона зараз в Ірпіні, безпосередньо під час цієї відбудови там і розбирається і в категоріях, і в нюансах. Христино, розкажи, будь ласка, це всій Україні цікаво і важливо. Так, ще раз доброго ранку, колеги. От, власне, як ви вже сказали, я перемістилася в передмістя Києва. Це місто Ірпінь. На початку повномасштабного вторгнення Ірпінь був окупований майже місяць. За цей час, за оцінками експертів, тут було зруйновано близько 70% житлової інфраструктури. Усього в місті було пошкоджено майже 3,5 тисячі житлових будинків, і от майже 1500 з них майже повністю зруйновані. І відповідно, ось після деокупації за весь цей час і Ірпінь, і інші населені пункти Київщини, вони поступово відбудовуються. От, власне, я зараз перебуваю поруч з одним будинком, який в процесі капітального ремонту. До повномасштабного вторгнення тут проживало понад 40 родин. Ось, і зараз ми можемо бачити, що в цьому будинку вже поки що ніхто не живе, адже його руйнування, його пошкодження, вони не дозволили ось цим родинам повернутися додому. І от ми можемо бачити, що прямо зараз тут почали відбудовувати цю багатоповерхівку за рахунок державної програми. Це фонд ліквідації наслідків збройної агресії. На жаль, нас зранку за паркан сьогодні не пустили, адже ось коли ми приїхали, тут вже самого ранку велися ремонтні роботи, як пояснили нам будівельники, що в рамках безпеки вони не можуть нас впустити всередину. Але ось ми можемо побачити, що станом на зараз сама конструкція будинку, вона вже майже повністю ціла, без ушкоджень, вже відновили плити, перекриття, вже завершені роботи по муруванню верхнього поверху, це також нам сьогодні зранку розповіли будівельники. А от, як зазначають в Ірпінській міській раді, зараз тут тривають роботи по відновленню вже покрівлі і вже, власне, утеплення по фасаду. А от повністю завершити всі ці роботи і віддати будинок його мешканцям планують вже до кінця цього року. І от, до речі, саме цей будинок експерти оцінили як об'єкт другої категорії руйнації. От, власне, що це за категорія, на що вони впливають, скільки їх і всі інші подробиці я розпитала у інженера-конструктора Дмитра Макогона. Давайте, будь ласка, послухаємо. Всього існує три категорії пошкоджень, перша, друга і третя. Якщо у відсотках, то це десь перша категорія до 40%, і в цю категорію входить саме несучі конструкції непошкоджені, тобто стійкість, надійність будівлі забезпечена. Ну, якщо ми кажемо про пошкодження, то це пошкодження там фасаду, огороджувальних конструкцій, ну там ті самі вікна, чи можливо в стінах якісь пошкодження. А от друга категорія пошкоджень – це об'єкти, які пошкоджені вже від 41 до 80%. І у них вже зруйновані частково або повністю несучі стіни. Об'єкт є аварійний, він потребує вже капітального ремонту або навіть реконструкції. Третя ж категорія пошкоджень – це будинки, які майже повністю зруйновані, тобто вони пошкоджені на понад 80%. І, ну, зазвичай з такими руйнаціями вже, ну, нічого зробити не можна, тобто це
повний такий демонтаж і, мабуть, будівництво чогось нового. От станом на кінець січня понад 300 родин, будівлі яких потрапилось під цю третю категорію руйнації, вони отримали сертифікати на придбання нового житла за програмою «Є-відновлення». Про це повідомляє прес-служба Міністерства власне відновлення. Також у відомстві зазначили, що ще 706 сертифікатів на суму 1,5 мільярда гривень вже сформовано. Відповідно, найближчим часом люди зможуть вже оформлювати договори на купівлю собі нового житла на заміну їх зруйнованому помешканню. От отримати ось цей сертифікат можна просто, ну, не зовсім просто, але для цього потрібно подати заявку через Дію. Колеги. Ну, ясно, зрозуміло. Принаймні, тут, знаєш, нам же наш мозок в зраді постійно живе. Ми думаємо, а, це категорії для тих блатних, неблатних, хто перший отримує, хто там, а там Київщина, а там Дніпропетровщина. Ні, це суто, як ти чітко пояснила, про категорії руйнувань. І тут є логіка дуже пряма, зрозуміла. Спасибі, Христина Биковець з Ірпіня. Там просто зараз відбудовують будинок, де 40 мешканців зараз відселили.